Двоих украинцев эвакуировали с острова Сен-Мартен в Карибском море из-за урагана Ирма. Об этом сообщили в департаменте консульской службы МИДа Украины. Наших соотечественников доставили на остров Мартиника, тоже в Карибском море. Их жизни ничего не угрожает. Сен-Мартен, который принадлежит Франции и Нидерландам, оказался под прямым ударом стихии. Ураган уничтожил практически все строения на этом острове. На цей момент цих двоє громадян України розташовані в одному з готелів і перебувають в безпеці. Загрози їхньому життю немає. І, власне, відстежуємо весь комплекс заходів, які проводяться з питання порятунку і перевезення, передислокації, евакуації громадян, не лише громадян України, але, власне, цих, які перебували на цих островах, більш безпечні місця і повернення їх до України.